Сьогодні міжнародний день онкохворих дітей. У Києві провели IT-майстер-клас для малечі, яка поборола рак. Про мету заходу розкаже Ксенія Барвіненко. Валентин – один із наймолодших учасників майстер-класу. Хлопчик обожнює комп'ютерні ігри та навіть сам створив кілька простих програм. З першого погляду ніхто й не здогадається, що він поборов рак. Утім, такі спогади важко забути. У мене було два діагнози. Спочатку я болів лейкозом, лічився в Україні, потім мене виявили МДС і мене відправили лічитися в Італію на 8 місяців. Це було в 2017-му. Мне сделали пересадку. Из друзей итальянских у меня никто не остался, потому что мой друг, ему было 18 лет, у него был серьезный диагноз. Он, к сожалению, умер, не дождавшись донора. А второй переехал в Германию лечиться. У каждой дитини, яка прийшла на цей майстер-клас, своя история. Я болел раком крови, третья стадия. Одноклассники все знали. Они мне эти... Лысивки отсылали. Я болел, когда мне еще было 3 года. То есть я практически ничего не помню. Люди, которые переболели этим недавно, им это намного сложнее. Они это переносят тяжелее. Ну и это страшно. Але наслідки захворювання не дають про нього забути повністю. Коли друзями стають сусіди по палаті, важко знайти нових у школі. Із-за того, що мені вливали дуже багато хімії, я прибрав вес. І тепер вместо звичайних 30 я вішу намного більше. В школі к цьому відноситься точно вже не нейтрально. Саме для того, аби діти навчилися спілкуватися з однолітками та знаходити друзів, фонд «Таблеточки» проводить такі майстер-класи. Ми створили програми, які прорабатують їх комунікаційні навики. В частності, у нас є 2 комунікаційних клуби для дітей більш молодшого віку і більш старшого. І ми відкрили ще театральну студію для дітей, де працюємо. В тому числі на розкриті їх емоцій. Головне, кажуть у фонді, це пам'ятати, що хворим дітям потрібна не лише медична допомога, а й моральна підтримка та друзі. Ксенія Барвіненко, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал Інтер.